На п'ятому каналі події п'ятниці, 25 квітня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. В Чернівецькій міській раді нагородили кращих підприємців міста. Акцію визнання запровадили для того, аби сприяти економічному розвитку чернівців. І вже сьомий рік поспіль визначають її лауреатів та переможців. Організатори акції цьогоріч відмовилися від урочистої церемонії. Кращі підприємства визначали у 8 номінаціях. Зокрема, це кращий заклад торгівлі, ресторан, готель, туристична агенція, промислове підприємство та будівельна компанія. Успішним промисловим підприємством року став Чернівецький хлібокомбінат, а кращою будівельною компанією – Чернівці Житлобуд. Так, це ваше. Дякую. Вітаємо. За 2013 ми здали 146 квартир. От, готуємо в цьому році 132, на другий рік 250 квартир. Ну, я хочу сказати, перш за все, за рахунок того, що довіри замовників до нас. Рахунок того, що наші замовники знають, що ми відповідальні перед своїми замовниками, що ми їх цінуємо, ми до них відносимося з любов'ю. Щоб не було заборгованості по заробітній платі. Це соціальна сторона забезпечення працюючих на підприємстві. Це не збитковість підприємства, а тільки що було дохідне підприємство. І багато інших критеріїв в залежності від номінації. Тому що, ви бачите, широкий дуже спектр. Успішне промислове підприємство, ресторанне господарство.